И вот вы видите, запруда такая, это перед нашим поселком, значит, вот сколько воды. Передистория свідчить, наповнення місцевого каналу – процес затяжний. До цього була інша картина. До 20 мая ми пользовались зимней водой, она у нас оставалась прошлого года. Викачали ее, значит, получился период с 20 мая до 4 июля, вообще ничего не было. 4 июля дали нам где-то дней на 10, наверное, водичку, мы выкачали ее. И после этого снова ничего не было. Тож майже на 300 дачних ділянках вишневого почалась засуха. У крані порожньо, а з неба ні краплини. Чорна смородина, куст практично пропав. Це біла і красна смородина. Ось вони в такому стані. Врятувати городину – сезонні фрукти та ягоди. Для дачників місія номер один. Адже зусиль вже вкладено чимало. Почали з тої організації, яка займатися повинна цим каналом, це Кривбаспромводоснабження. Вот, приїжджали ми і з председателем інших кооперативів, і з людьми приїхали вже потім. Ну, вроде як якийсь мітинг вийшов у нас. Нас позвали к себе, вот, пообещали с 5 августа, это уже был последний срок, с 5 августа воду дать, но так ее и не было. Бабушки возили воду на кравчучках вот сюда на даче, чтобы хотя бы у того там, где что самое основное, они вот так вот поливали. С наболілим звернулись до мерії. Канал, яким подається вода, належить Кривбаспромводопостачання державного підприємства. Насосна п'ята, яка виконує функції подачі води в канал з південного водосховища, належить Кривбаспромводопостачання. Договори на водопостачання у садового товариства, членів садового товариства з державним підприємством Кривбаспромводопостачання. Але все ж таки люди звернулись до міського голови. Міський голова розмовляв із представниками уповноваженого органу, це там фонд державного майна, із керівництвом державного підприємства, із губернатором Дніпропетровської області, для того, щоб вирішити це питання. Нам уже воду дали, причому води повний канал, благодаря городской власті. По секторам кожен день йде полив, по графіку 2 часа. Наконец-то нам відкликнулись. И помогли восстановить нам воду в канале. Спасибо от всех дачников, да. Абсолютно от всех, потому что все благодарны очень. Конечно. И все ждали этой воды. Яна Чеботаренко, Владислав Талалай. Цей день.